Єгипетська армія розмістила групу ключових бойових танків М60А3, Петен та бойових машин піхоти ypr 765 біля прикордонного переходу рафах між Синайським півостровом Єгипту та сектором Газа. Це відбувається на тлі наростаючого занепокоєння, що палестинські біженці можуть швидко потрапити в регіон. На фотографіях видно десятки військових машин, розташованих біля кордону. М60А3 є модифікацією М60А1, що включає в себе вдосконалену броню вежі, стабілізацію гармати, систему керування вогнем та новий вибір 105 мм боєприпасів. Єгипет має один з найбільших парків М60 у світі, в якому понад одна тисяча таких танків. Бойова машина піхоти ypr 765 є адаптацією конструкції АЄФВ. Armored Fighting Vehicle, розробленої американською корпорацією FMC. Вона замінила AMX VC та YP, 408 французького виробництва, входить до складу королівської армії Нідерландів, і була ведена на озброєння в 1977 році. Автомобіль може перевозити від трьох до семи осіб, зазвичай п'ять. Єгипетська влада опасається можливого напливу десятків тисяч біженців через бойові дії між Ізраїлем і Хамас в секторі Газа. Перехід Рафах, який єдиний вихід для жителів Гази, який не веде до Ізраїлю, залишався в основному закритим і періодично відкривався для транзиту гуманітарної допомоги. Зі зростанням конфлікту цей пункт пропуску може стати основним маршрутом для біженців, що відчайдушно шукають притулку. Розгортання танків і бойових машин піхоти єгипетською армією біля прикордонного переходу рафах свідчить про турботу країни про можливу кризу біженців. Це також повідомлення для Ізраїлю, що Єгипет готовий вжити заходів для захисту свого кордону та свого населення. Розгортання танків і бойових машин піхоти на прикордонному переході рафах викликає серйозні обурення. Це свідчить про загострення конфлікту між Ізраїлем і Хамас, що збільшує ризик розвитку більш широкого конфлікту. Міжнародні громадяни повинні працювати над зменшенням напруження та запобіганням гуманітарної катастрофи в секторі Газа. Розгортання танків і бойових машин піхоти єгипетською армією на прикордонному переході Рафах є важливою подією. Це демонструє, що Єгипет серйозно сприймає загрозу кризи біженців і готовий вжити силових заходів для захисту свого кордону та громадянства. Це також повідомлення для Ізраїлю, що Єгипет готовий рішуче реагувати на ситуацію. Історично Єгипет виступав посередником між Ізраїлем і палестинцями, але це розгортання свідчить про певний рівень непокою та нетерпіння стосовно регіональної стабільності. Єгипетська армія має на озброєні численні танки. З більш менш сучасних бойових машин Каїр має 34 танки Т, 80У та 1100 М1А1 Ейбрамс. 880 одиниць Т, 54 55 і 500 одиниць Т, 62, лише 200 на озброєні, решта на зберіганні.